Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы. Мир вам и добра». Отвечаем на ваши многочисленные вопросы, когда в сентябре месяце 2024 года посадить саженцы садовых растений, цветочных, декоративных. Итак, весы, растущая луна, первый такой хороший период, 5 сентября с 8 часов утра до конца суток, 6 сентября все 24 часа. Напоминаю, знак весы, знак стихии воздуха, заранее увлажняйте землю и высаживайте, а поливайте в следующем знаке. Следующий период козерог, это когда уже можно и полить растение, и высадить. 12 сентября с 8 часов утра до конца суток, 13 сентября все 24 часа, 14 сентября с 0 и до 9 часов утра. Еще есть хороший период, телец, убывающая луна, 20 сентября с 13.00 до конца суток, 21 сентября все 24 часа. Вот эти все три периода подходят для посадки саженцев любых растений. Садовые, фруктовые, ягодные, цветочные, декоративные. И в конце месяца у нас остается еще один период, это дева. Дева любит цветы, красоту. И можно еще посадить в деве цветочные и декоративные растения. Только цветочные и декоративные. 29 сентября с 14.30 до конца суток. 30 сентября с 0 часов и до 17 часов вечера. Вот он весь агрогороскоп посадки саженцев садовых растений в сентябре 2024 года. На этом мы завершаем видео. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Відповідаємо на ваші питання, коли ж краще посадити саджанці садових рослин у вересні 24-го року, час київський. Перший період підходить для посадки будь-яких садових рослин, квіткових і декоративних. До речі, наступні два періоди теж підходять саме для посадки всіх рослин, саджанців всіх рослин. 5 вересня з 8 години ранку починається до кінця доби, 6 вересня всі 24 години. В козорозі можна висаджувати будь-які саджанці 12 вересня з 8 години ранку до кінця доби, 13 вересня всі 24 години, 14 вересня з 0 годин та до 9 години тільки 9 ранку. Наступний період також підходить для посадки будь-яких саджанців. Телець, спадаючий місяць, 20 вересня з 13 години до кінця доби та 21 вересня всі 24 години. Якщо ці періоди, які ми називали, підходять для будь-яких рослин, то діва, спадаючий місяць, тільки для квіткових та декоративних рослин. 29 вересня з 14.30 до кінця доби та 30 вересня з 0 годин до 17 години вечора. Ось він у нас весь гороскоп. Будь ласка, вибирайте найкращі періоди, висаджуйте саджанці і хай вам щастить виростити біля вашого будинку гарний сад, гарні квіти. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.